Сьогодні у нас сонечко. Трошки вчора притрусила. Ось цим мілко таким пакісним сніжечком. Згідно і стосовно бересклетів. У мене три сорти. Чотири. Три Фортуна. Це Emerald Gaiety. Це такий, який є у всіх. Це сланкий сорт. Ну, його використовують зазвичай як сланкий сорт. І ось це його... Ні, це не його. Це собакина. Сама злякалася, що такі товсті. Ось його сланке. Сланка його суть. Існування. Ось бачите, які вони дрібненькі. Листячко лізе. Коли воно сланке. Але якщо ви його будете вести на опору чи штамп, це не спочатку штамп був, ну, посаджений кущик. Він рос і туди ріс, і сюди ріс. Куди він тільки не ріс. А потім, зрозуміло, коли вже він не давав проходу, що мені тут так не потрібно. І я почала вирізати. Ну, наприклад, цього кущу. Ось я буду і це видаляти усе з весни, цю поросль. І там, де прокинеться якісь бруннячки, теж. То коли ви його підіймаєте вгору, листя становиться більшого розміру. На зимку трошки воно буває таких рожевих кольорів набуває. Він ще, покажу саджанці, які маленькі, то вони змінюють дуже, дуже сильно кольори. А коли вже міцні, то ну, трошки такі, така облімівочка рожева з'являється, плямки. Але він не дуже змінює свій колір. Ну і трошки він ще зараз не такий яркий. Не такий, як весною. Все ж таки зима, і він трошки своє листя змінює на колір захисний. Ось тут мені він потрібен на нозі. Ось така вийшла з нього штукенція. Зараз сонечко світить. І в цьому році вже, сподіваюся, сформую піраканту. Ось мені чоловік наварив таку конструкцію тут біля паркану. То я підв'язую і буду чистити теж і робити вже. Сподіваюсь, вони зімкнуться і не буде видно цього заліза. Так, підемо далі. Ось бачите, це отей Emerald Gaiety. Що в мене на опорі зовсім дрібненький листочок. Оце у всіх такий він є. Але це рослина хімера. Тобто, коли ви бачите, що вистрілює ось таке зелене стебло, його потрібно видаляти, щоб рослина не переросла уся у зелену. Це рослина хімера. Ще раз повторюю, на всіх бересклетах бувають отакі відстріли. Тобто контролюємо, це нічого страшного немає. Він іноді вистрілює і ось таким білим, але воно, на жаль, не приймається. Цей альбінос не виживає, ну, я її черенкувала і що з ним тільки не робила. Воно потім боліє, хворіє, щось. Поки що я не можу з альбіноса, з такої хівери, зробити
куч. Зелений буває, перетворюється на зелений, і він живе нормально. А ось хімери білі не хочуть. Ось це він теж. Бачите, тут дрібненький листочко, а тут вже пішло доволі велике. Тобто, чим він вищий, я так гадаю, тим він листя стає більшим. Ну, бо в мене тільки один сорт. Не, це не японський крупнолистовий, це той звичайний, ось цей мій Emerald Gaiety. Так, ну а ось цей я вела спочатку, з самого початку. Тому, бачите, він перетворюється у дерево. Тобто я поросель ось цю з самого початку чистила. І він ставав дуже міцним. Ось так він такої товщини тепер, мабуть, буде ще товстішим. І ось такий, такий високий, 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 високий. І полізу на драбину, буду його прив'язувати на опору. Хочу арку з нього, а з цієї сторони в мене теж сланкий Emerald Gold. Бачите, він інший. Навесні дуже золотий. Дуже золотий. А зараз у нього теж такий захисний колір. Теж я вичищаю низ. Мені він там не потрібен. Мені потрібен він на горищі. І це він теж в мене. Трошки більший саджанець. Ну, навесні він дуже яркий. Дуже. І третій сорт. Це Sunspot. Ось він. Такий зелений. В нього жовті стебла. І плямочка, рисочка посередині. Ось таке забарвлення. Теж він дуже морозостійкий. Бачите, я його веду теж на опору. Низ вичищаю так же, як і у цих. І він в мене ще є кущами. І є в різних іпостасях. Тобто з ним можете робити що завгодно. Ось, бачите, який ягідки вже обсипалися. Вже вони не такі яскраві, як були восени. Ось вони валяються. Треба буде навесні все почистити. Я його стрижу. І ось він який. Вічно зелений і велетенський. Бачите, жовте, в нього жовте стебло. Але якщо ви з нього будете робити якісь фігури, він не дуже добре для якихось фігур таких, що потребують деталізації, тому що в нього все ж таки великі пагони і великі листя, то ось тапіари краще робити, ну, самшито, як я роблю. Іменно маленькі якісь дрібні деталюшки. І ось бачите, він все ж таки, коли стрижеться, більш зелений. Це не химера. Це він не химерить, але стає більш зеленим. Ось химера. Але воно не вкорінюється. Я вже пробувала. Не живе, не хоче.
Тут ще в мене один емеральд. Голд. Ось він такий зараз. Бачно чи ні. Але я його звідсіля буду прибирати. Тут він не до села, не до міста. Якось не то, не сьо. Сонечко гарне. Ось він в мене ще тут. В мене якось сад бересклетів. Одні бересклети. Ось тут прикрашаю опору. Поряд із гліцинією. Зараз ще покажу на паркані. Це мій сніжний ягодник. Такий зараз гарнюнька. Не калікарпа, ні. Калікарпа інша рослина. Але сорт не знаю. Чи округлий, чи Magic Berry. Інформація. Якось дуже відрізняється на різних сайтах, то поки не знаю. Ось він в мене ще ось тут. Бачите, на заборі прикрашає трошечки мені. Та що? Туди-сюди. Ось забор. Паркан. Теж низ вичищаю. Це вічно-зелений оборозуки аїр. Такий варіюгатний. Ніжний. Ніжний. Color Guard, юка. Дуже погано розводиться. Але гарнюня. І ось тут я теж його вичищаю. Тут він прикриває мені садовий туалет. Ось так. Такий великий на сітці. Тобто маєте на увазі, що він може щось декорувати і взимку, і влітку. Так, а зараз хочу показати. Тут в мене теж все. Це захищено від витоптування. Це відсаджені бересклети. Це Emerald Gold. Молоді. Бачите, як вони змінюють свій колір. Коли молоді на зимку. Незвичайні. Але коли вони вже більш міцні будуть, то вони не так вже змінюють колір. Ось, а тут який аж оранжевий. Бачите? Сфокусується зараз. Ось такі. Тобто вони не завжди змінюють на такий колір. Коли вже коріння досить міцне, на жаль, вони не такі яркі, але гарнюнькі. Гарненьке. А ось тут хочу ще показати. Це калина пражська. Вона теж практично вічна зелена. Не скидає листя. Воно таке міцне, щільне. Дуже. Що, воно так не фокусується? Не бачу. Ось. Ну, як вся калина, вона кущем росте, але мені потрібне деревце, то я його з весни поріжу. Буду робити штамп. Вже так подріз саджанець. Як квітне, ще не знаю. Ще не квітла. Бо та калина маршина листа, квіточки, ну, вона більше за листя, бо квітки я, як бачила, не дуже
не дуже такі гарні. Так, щодо формування, якщо ви хочете штамп, то ви від початку усю поросль відриваєте. Ось це я буду теж чистити все. І ось тут далі до потрібної висоти відриваєте. Ну, якщо саджанець маленький, то ви повинні розуміти, що ви все не відірвете. Тобто формуєте спочатку низ, а по мірі росту ви продовжуєте почищати до нужної висоти. Тут у мене синички на салі висять, то просять відійти, не мішати їм їсти. Цей бересклет я вже казала, що купувала щеплення. Щеплення було не дуже вдале. Такий же звичайний Emerald Guide, але щеплення. Їх прищеплюють на звичайні бересклети. І вони також дають поросль. Я цю поросль теж вичищаю постійно. Тому, немає якогось сенсу чи щеплення, чи ви саме зробите на нозі, виведете. Але спочатку, якщо пряменький стовбур, то вже ж треба якусь палицю підв'язати до чого, щоб він ровненько йшов. Бо в мене ось вони сланки були, такі ж звичайні по землі. І я от потрошки почала вирізати. Тут трохи землі, то він аж коріння попускав. Ось в мене тут таке все незвичайне. І я потрошки вирізаю деякі гілки, і останні от утовщуються. І поросль потрібно прибирати. І тоді можете робити собі штамп. Бачите, вони в мене доволі високі, тому я гадаю, штамп може бути теж доволі високим. Так що все в наших руках.